Двір на вулиці Курчатова у Хмельницькому. Це територія будинків номер 3, Трип-дріп 1 та 5. На облаштування у цьому дворі екопарковок з міського бюджету торік виділили 510 тисяч гривень. Вони ще не введені в експлуатацію. Тут не засіяна трава, але автівки на них паркують. На даний момент її не завершили і незручно. Так як жінка, і навіть якщо без підборів, наші ноги провалюються туди, в ці бетонні дири. Хотілося б, щоб її довели до того стану належного, який повинен бути. І тоді, думаю, всім буде зручно користуватися. По-перше, машини від'їжджають, буде рости трава, все, що йде з машини, буде все накопичуватися в землю, в травичку. І це буде зручно і гарно в дворі. Ну і зручно для користувачів, автовласників. Посіяти траву на екопарковках у дворі на Курчатова планують через 2 місяці, каже заступник начальника житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Володимир Путін. Після того, як підрядник закінчить укладку асфальту. На будівництво екопарковки у дворах будинків по Кам'янецькій номер 47 і 45 з міського бюджету виділили 60 тисяч гривень. Нині тут зеленіє трава. Ця бригада, що тут робила, вона положила ці плити на пісок. Хоча нам обіцяли, що тут буде чи чорнозем, чи торф. От. І трава дуже погано росте, тому що розкидали трошки так цих сім'ян, але на пісок. І росте погано. Хоча якби тут був чорнозем, так як вони обіцяли, ми б поливали, а пісок чого поливати? Трава зазеленіла буквально. Буквально 2 тижні, а вже скоро рік, як це робили. Зараз у Хмельницькому є 2 екопарковки у дворах будинків – на Курчатова та на Кам'янецький. Ще 2 мають з'явитись до кінця року. Їх облаштують за кошти міського бюджету – на Старокостянтинівському шосе 12 та на Чкалова 13/1. По Старокостянтинівському ще йдуть проєктні роботи, тому тут важко сказати, по вартості ще конкретно не виділялись ці кошти. А по Чкалова 13/1, зокрема парковки з них складають 410 тисяч. На Чкалова вже проєкт на руках, проходить державну експертизу, і після того, як буде державна експертиза затверджена, ми приступимо до робіт. За словами Володимира Путіна, екопарковки у Хмельницькому встановлюють, аби зберегти зелені зони у дворах будинків. Для того, щоб була і зелена зона, і місце для водовідведення, а також, щоб було місце для паркувань, тому що або одне, або друге, то було придумано встановити екопарковку. Наталія Сідова, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.